Під час прес-конференції він на запитання журналістів Суспільного пояснив, чому майже всі роботи серії передають лави мітингувальників у вигляді темної маси, які важко розгледіти окремі обличчя. Тут дійсно дуже мало персоніфікованих, так би мовити, робот. Да? Оце був, як зараз можна казати, такий двіж, коли ти бачив, да, движення мас, да, людей, які стихія. Єдина персоніфікована картина – це трубач. Я знаю, як його зовуть, Алійник його ім'я, він харківський. Ну там з лівого боку друга зверху, там Сурмач. Цей Сурмач для мене був особистим таким враженням від Майдану. Інше я не хотів би не виділяти серед тієї, очевидно, ну, своєї, нашої, да, героїчної маси. Матвій Вайсберг розповів для Суспільного, в яких країнах побувала ця серія картин, як на неї рахували глядачі. Найближче це сприймали, скажімо, в Грузії, які ті, хто розумів, що сталося, да? Ті, хто розумів, з яким ворогом ми стикнулися. Країн так званого, да, бувшого соціалістичного табору, да, там Чехії, в Литві сприймали дуже близько, мої друзі, взагалі в мене з Литвою якось там. В Польщі, ну сам факт, що в Польщі виставили в Сеймі в Варшаві, який не пристосований для виставки, це, ну, саме про себе каже при наших непростих з Польщею історичних якихось, да, реаліях. З 21 лютого виставка учасника Революції Гідності художника Матвія Вайсберга «Стіна» працює в галереї «Мистецький простір» готелю «Інтурист» з 11 до 19 години. Згодом серія цих робіт буде перенесена до виставкової зали Запорізької обласної організації Національної спілки художників України. Це питання буде вирішено протягом 2 тижнів, повідомили Суспільному організатори.